наступного я запрошую до слова народного депутата Віталія Купрія разом з представниками громади міста Вишневе. Прошу. Шановні присутні, шановні журналісти, я хотів би вам повідомити про кричущі факти того, що відбувається зараз у місті Вишневе в Київській області. Свавілля забудовника приводить до того, що нищаться паркові зони або не розвиваються, які дуже потребує громада міста, тому що інфраструктура вже достатньо перевантажена, людям потрібно десь відпочивати. Я хотів би зараз передати слово громадським активістам, які розкажуть зараз, що відбувається, і щоб відреагували ми, суспільство, щоб такого більше не повторювалося. Дякую. Всім доброго дня. Мене звати Артем Глінський, і я вимушений зараз скористатися цією нагодою для того, щоб повідомити на всю країну про ситуацію, яка склалася в місті Вишневе Київської області Києво-Святошинського району. У 2017 році товариство замежною відповідальністю Євро-2000 було перша спроба рейдерського захоплення земельної ділянки комунальної власності 10 гектарів. Згідно генерального плану міста, ця земельна ділянка передбачається під будівництво громадських об'єктів, таких як спортивний комплекс та школа, і облаштування міського парку. Та незважаючи на це, забудовник з рішенням суду прийшов на цю земельну ділянку і намагається побудувати 13 будинків. В 2018 року він знову взяв нове рішення суду, знову прийшов на цю земельну ділянку з тітушками, яких ми знаємо в народі, поставив будки для того, щоб вони там ночували, охороняли територію. І вже зараз йде виганяння перших 2-3 поверхів. Громада міста Вишневе, скориставшись нагодою, об'єдналася, висадила 500 дерев в першому міському парку, зробила акцію під самим будівництвом, під адміністрацією президента, як знак на те, що ми не терпимо беззаконня. В 2016 році була розпочата процедура нового генерального плану. У 2017 році ми його затвердили. Ця земельна ділянка, згідно нового генерального плану, не передбачає взагалі ніякої забудови. Згідно зонінгу і містобудівної документації, це взагалі зона зелених насаджень загального користування. І міська влада подала до прокуратури лист, що вони порушили кримінальну справу. І вже сьогодні господарський суд Київської області встановив дуже багато порушень. Це в земельному законодавстві, в законодавстві по містобудівній документації, в процедурі відведення земельної ділянки і взагалі в самій забудові, що були порушення, але опираючись на строки позовної давності, вони не задовольняють наших вимог. Тому ми просимо Генеральну прокуратуру звернути увагу на те, що громада не зупиниться, буде зупиняти забудовника своїми силами і боротися за свій парк. Дякую. Шановні українці, мене звати Мартиненко Людмила, я громадський діяч міста Вишневе. Сьогодні у велике релігійне свято забудовник, рейдер-забудовник ТОВ Євро-2000 намагався поставити паркан на ті дерева, знищивши ті дерева, які ми посадили 21 квітня під патронатом Кабінету міністрів України акція «Посади своє дерево». Це неймовірна біль для тих діток, для тих мам, які садили ці дерева і поливали протягом 3 тижнів. Ми вражені таким нахабством рейдера-забудовника. Ми з ним воюємо з 2017 року. Ми маємо надію на суди, на прокуратуру. Але якщо ця система влади судова нам не допоможе, не стане на сторону правди і населення, доведеться діяти і іншими методами. Ця земельна ділянка 10 гектарів – це ділянка зелених насаджень. Там має бути наш міський парк. Тому я закликаю, і ми вимагаємо від громади міста Вишневе, від села Софіївська-Борщагівка, вимагаємо від генерального прокурора Луценка Юрія Віталійовича взяти під особистий контроль цю справу. Далі, ми вимагаємо від Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка зараз проводить
перевірку містобудівних умов, ми вимагаємо точної, детальної, прозорої перевірки. Бо містобудівні умови і обмеження видані через суд з порушенням законодавства. І це вже доказала Київська прокуратура, обласна прокуратура. Ми вимагаємо від Державної авіаційної служби України не давати дозвіл на будівництво 10-поверхових будинків, так як 10 гектарів знаходиться в зоні посадкової і злітної смуги аеропорту Київ імені Сікорського. І ми просимо Міністерство екології, екологічну інспекцію, ті дерева, які ми посадили, взяти під охорону. Від міської влади також взяти під охорону ті дерева, які посадили дітки разом з батьками і кожен день поливають. Дякую вам за увагу.